Вітаю в ефірі Акценти тижня. 31 березня в Україні пройшов перший тур президентських виборів, явка на якому склала 63,25%. Фіналістами другого туру стали Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Ще семеро кандидатів в президенти набрали більше одного відсотка голосів на свою підтримку. 30 кандидатів в президенти набрали менше одного відсотка виборців, які вирішили підтримати їх своїми голосами. Володимир Зеленський та Петро Порошенко на сьогоднішній момент вже готуються до другого туру, але сам характер протистояння насправді ну, він є достатньо незвичним для України, оскільки замість реальної боротьби ідей і думок ми бачимо елементи шоу. І тут ця ситуація, як на мене, грає проти України. Зауважу, що Юлія Тимошенко, яка посіла третє місце, Заявила, що Петро Порошенко вкрав її голоси, проте не наважилась подавати позов до суду з метою оскаржити підсумки президентських виборів. Анатолій Гриценко, який став п'ятим, пропустивши вперед Юрія Бойка, на якого очевидно вплинув візит до Москви, заявив, що більше не балотуватиметься на посаду президента України. А Андрій Садовий, який на початку березня, зняв свою кандидатуру на підтримку Анатолія Гриценка, Наголосив, що самопоміч самостійно буде балотуватися до Верховної Ради України восени цього року. Тим часом Північно-Атлантичний альянс відзначив своє 70-річчя і показово, що на тлі цього свята представники НАТО домовились про підтримку України і Грузії у Чорному морі шляхом заходу кораблів. До українських та грузинських портів шляхом ведення повітряної розвідки та проведення спільних навчань з військово-морськими силами України та Грузії. Очевидно, що напруження у Азовському морі, яке спостерігається і сьогодні, турбує альянс і він шукає можливості для посилення власної присутності у басейні Чорного моря. Європейський парламент ухвалив нову газову резолюцію Європейського союзу, яка передбачає анбандлінг. Всіх постачальників блакитного палива на територію Європейського союзу, а там частка достатньо висока, приблизно дві третини природнього газу ЄС отримує за своїх меж, і він намагається максимально демонополізувати цей ринок, цікаво лише подивитися за тим, як це рішення відобразиться на долі. Газопроводу Північний Потік-2, який на сьогодні Росія продовжує будувати. Ну і ще одна подія, теж безпосередньо пов'язана з Європейським Союзом. Британська палата громад погодилась звернутися з закликом відтермінувати Брекзіт до Європейського Союзу. На цьому наполягала і прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Проте вже цієї весни стане очевидно, коли і на яких умовах. Велика Британія залишить межі Європейського Союзу. Чи братиме вона участь у виборах до Європейського парламенту і в який спосіб будуть розвиватися взаємовідносини між Британією та ЄС? Дякую за увагу. До нових акцентів!